Видно ухвалы следчего судьи 10.02.2016 року. Буде проводити обшук вказаного автомобіля марки Iveco. Відчиняйте, будь ласка, транспорт. Коледжа зв'язку та інформації. Пока Моторола. Його користувач відмовились, були повідомлені, але відмовились прийняти участь в слідчій дії. Протоколу обшуку співробітниками поліції Южинського відділення поліції було вилучено 3 дерев'яні бити, 3 маски, панчухи чорного кольору, 4 розкладні ножі, 1 ніж для тримання у кулаці з чорною рукояткою, 4 капи, 2 газових балончики, 3 радіостанції марки Motorola чорно-сірого кольору, 2 пари перчаток бітків та 5 бронежилетів, один з яких камуфляжного кольору, 4 бронежилети чорного кольору. А даний автомобіль має відношення до ринку? Чи буде розглядатися це в одній справі? Згідно свідченням свідків, саме на цьому автомобілі особи доставлялись до міста Южного.